відбувалася зустріч із керівним складом, національних начальників цехів, підрозділів і так само з колективом. Вони вдячні місту Івану Франківську і міському голові, в тому числі, бо він був ініціатором цієї ініціативи. І те, що місто викупило дане підприємство через те, що за останній рік, там, як події розвивалися на цьому підприємстві, вони розуміють, що його шлях був такий досить плачевний в плані того, що його доводили, не хочу так знаєте, грубо і про попередників говорити щось в негативному плані, але його доводили до банкрутства. І тому от є заборгованість накопичена по заробітній платі від червня місяця, вже 4 місяці. Відповідно, відсутність об'євих коштів, арештовані рахунки, так це все не сприяє для подальшого економічного розвитку даного підприємства. І вони розуміють, що тільки в даному випадку такий інвестор, ну, в особі, так як не було інших учасників конкурсів, в особі Івано-Франківської міської ради, який вже, скажімо так, мав би приступити навіть і до виконання своїх інвестиційних зобов'язань, ті, які прописані в цій угоді, в цій приватизаційній угоді, де може приступити до своїх обов'язків в плані того, що через те, що йде блокування продажі акцій. Щодо акцій протесту, ну, скажімо так, місто колектив заводу, скажімо так, самоорганізувався, там є профспілка, і відповідно до цієї самоорганізації склали відповідний лист звернення, який буде передбачати звернення до Кабінету міністрів, особисто до прем'єр-міністра, в антимонопольний комітет, до фонду держмайна про те, що вони там коротко є характеристика і аналіз того, що відбувалося на підприємстві, що зараз відбувається, і з проханням, щоб прискорити цей процес передачі самих акцій, і відповідно, ну скажімо так, як для того, щоб прискорити це, залишає за собою право на певні акції непокору. Я не кажу, що буде блокування, але от в п'ятницю є пропозиція з їхньої сторони, що вони таку страйк на підприємстві без блокування відповідних органів державної влади і місцевої влади. Просто страйк на підприємстві буде відбуватись для того, як попереджувальний страйк, і для того, щоб якимось чином, ну, озвучити свою позицію, щоб було розуміння, що колектив не лишиться в стороні від цього, від цієї ситуації, колектив не лишиться, і він, скажімо так, хоче бути не об'єктом, а суб'єктом, щоб не за нього долю вирішували, а вони також готові приймати в цьому участь, бо, якщо так відверто, то вони там згадують після річної давності, що були такі моменти також напіврейдерського захоплення, і вони відстояли своє підприємство, вони включились в цю боротьбу, і, скажімо так, це дало результат.